кращому випадку лише 50% мешканців приватного сектору Дніпра платять за вивіз сміття. Решта просто викидає його в посадках, на узбіччях або й просто на дорозі. Проблема ця не нова. Тож, у чому причина і чому деякі дніпряни перетворюють місто на смітник? Сьогодні про це поговоримо з головним спеціалістом охорони навколишнього середовища комунального підприємства «Екополіс» Богданом Піщанським. Вітаю вас. Богдане. Скільки коштує вивіз сміття у приватному секторі і з яким інтервалом його вивозять? На сьогодні тариф встановлений на рівні 44 гривні 3 копійки на одну людину. Тобто, якщо прописано декілька, помножуємо. Вивозять його зазвичай раз у день, але є моменти, коли потрібно вивезти декілька разів за день, є моменти, коли їх вивозять один раз за декілька днів. Це все обговорюється, коли укладається договір з компанією. У чому ж, на вашу думку, причина несанкціонованих сміттєзвалищ? Чому люди не бажають платити за цивільний вивіз сміття? Знаєте, я би міг відповісти, що це пов'язано з війною і що люди стали біднішими. Але це не так, тому що до війни була рівно така сама ситуація, коли у приватному секторі у нас було, в кращому випадку, 50% оплати. Я думаю, це пов'язано з, в першу чергу, необізнаністю людей у цьому питанні. Вони просто не розуміють, які масштаби. От у нас сьогодні в Дніпрі близько 2000 тонн сміття на день виникає. Ось представте, що буде, якщо це сміття не буде вивозитися 3 дні, а якщо неділю. Ми просто потонемо в ньому. Де найбільше звалищ у Дніпрі? Ой, це точно Новокадацький район, тому що там дуже багато балок. А балки дуже притягують людей, які люблять викинути сміття. Тим паче, що у нас в місті є проблема чорних перевозчиків, які заключають договори, а потім сміття забране викидують десь поблизу. І ось балки – це їхнє улюблене місце. Що дніпряни викидають найчастіше? Що можна знайти у цих купах сміття? Ось в останній час дуже багато триколорів стало на смітниках, можна побачити. І всякі двоголові куриці теж можна зустріти. А взагалі це зазвичай побутове сміття, яке просто викидується абиде. Які штрафи передбачені, скільки людей вже покарано і саме на яку суму? Штрафи у нас від 360 до 1340 гривень на фізичну особу. Проте тут потрібно сказати, що якщо буде доведено, що ваше сміття зробило велику шкоду для навколишнього середовища, це питання передається до екоінспекції, і там уже штрафи можуть бути і 5-значними, і 6-значними. Там уже залежить від тої шкоди, яку ви нанесли природі. Як можна радикально подолати цю проблему? Радикально подолати цю проблему можна тільки з часом, розказавши нашим людям і показавши їм ступінь важливості цієї проблеми. Тому що ходити і за кожним підбирати сміття і штрафувати – це не варіант. Все одно будуть люди, які будуть викидувати. Ви задали питання, скільки? Ми не можемо відповісти на це питання, тому що цим займається взагалі поліція. Вона шукає тих, хто викидає, у нас немає таких потужностей. Проте це не важливо скільки. Якщо один викинув, це вже проблема. Того, що є пакет, завтра туди викинуть третій, четвертий, і утворюється звалище. Ліквідація сміттєзвалищ – це незаплановані витрати з міського бюджету. Скільки грошей та часу необхідно, та що на ці кошти вже можна було б придбати? Тут я хочу вас виправити. Це заплановані кошти, кожен бюджет ми вбиваємо. В минулому році це було 9 мільйонів, в цьому році це 9,5. Ми розраховуємо цю суму приблизно на до 80 звалищ у рік. Тут хочу привести статистику, що 3 роки назад у нас в реєстрі було 600 звалищ, на даний час це менше 400. Їх стає менше, проте тут є проблема, що буквально десь 30-40% звалищ, які ми збираємо, це ті самі звалища на тих самих локаціях. Тобто ми їх прибираємо, через півроку вони знову утворюються. Важливо те, що люди, викидуючи, тратять свої власні кошти. Це те, що вони віддають нам налогами, і те, що вони могли б побачити у себе в садках, у себе во дворах, у себе під домом. Будь-що це могло б бути, але це йде на збір сміття.
ми могли б на ці кошти, от за ці 3-4 роки, назбирати і створити програму роздільного збору сміття. Але, на жаль, у нас суспільство ще не дуже готове до цього. Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, сьогодні гостем відкритого був Богдан Піщанський, головний спеціаліст охорони навколишнього середовища комунального підприємства «Екополіс». Говорили про стихійні сміттєзвалища у Дніпрі та як запобігти їхньому утворенню.